Добрий вечір. Це тема дня, а тема нашого ефіру – монетизація субсидій. Хто, як і коли отримує субсидію грошима? Та виграють від монетизації громадяни чи ні, дізнаємось у наших спікерів. Сьогодні в студії директорка Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Оксана Єльчиєва та директорка Головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Олена Сичугова. Друзі, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 76 92 33. У грудні 2018 року було прийнято рішення про монетизацію субсидій, а також про їх виплату готівкою. З 1 січня 2019 року в Україні розпочався перший етап монетизації субсидій. Сьогодні на засіданні уряду, за повідомленням урядового порталу, міністр соціальної політики Андрій Рева заявив про його успішне завершення. Оксана Русланівна, будь ласка, що було зроблено на цьому етапі в державі і на Миколаївщині, зокрема? Питання монетизації субсидій, воно дійсно є актуальним, і на сьогодні фактично кожен із мешканців Миколаївської області так чи інакше причетен до того, щоб отримати субсидію, бажає отримати субсидію. І дійсно реформа монетизації, вона є потрібною, на мою думку, і на території Миколаївської області були здійснені певні заходи для того, щоб все ж таки ця реформа, вона запрацювала, стала ефективно і була впроваджена для людей. Хочу сказати, що перед тим, як була впроваджена ця реформа, неодноразово були проведені зустрічі разом з підприємствами-надавачами, надавачами послуг в сфері житлово-комунального господарства, між Пенсійним фондом України, між Ощадбанком, між поштою, відділеннями, які працюють на території Миколаївської області, саме для того, щоб наші мешканці з мінімальними втратами, скажімо так, і з найбільш комфортними умовами змогли відчути на собі ту реформу, яку ми сьогодні називаємо монетизацією субсидій. Хочу сказати, що на сьогодні існує два порядки щодо монетизації субсидій, тобто фактично у нас є. Що таке монетизація субсидій? Це надання субсидій в готівковій формі і надання субсидій в безготівковій формі. Хочу сказати, що тим особам, які уклали, вірніше, оформили субсидію до 1 січня, в цьому році, вже в буквально в березні місяці, вони отримують субсидію готівкою на свої рахунки. Що стосується безготівкової форми, то ті особи, які оформили субсидію вже з 1 січня 2019 року, отримують так само цю субсидію в безготівковій формі, але безпосередньо вже на певному особистому кабінеті в Ощадбанку, і потім вони будуть перераховані на кошти, на рахунки саме надавачів соціальних послуг, надавачів послуг в сфері житлово-комунального господарства. Що стосується безпосередньо того, що ми побачимо в готівковій формі, це вже відбудеться у нас в березні місяці. Тобто ми зібрали всі списки, які в нас були, тобто всім особам, які мають право на призначення субсидій, які на даний час у нас були, направили їх безпосередньо до Міністерства соціальної політики, вони сформували там певний реєстр, після чого ці списки пішли до Пенсійного фонду і до Ощадбанку. До Пенсійного фонду пішли ті списки потім отримувачам субсидій, які отримують пенсію. І більш детально, я думаю, нам потім розповість представник Пенсійного фонду України. А що стосується безпосередньо всіх інших працівників, всіх інших осіб, яким призначена субсидія, це, як правило, працюючі громадяни або ті громадяни, які не отримують пенсію, то вони, ці списки потрапили до Ощадбанку. Відповідно, далі ті списки, які потрапили до Пенсійного фонду, вони йдуть на рахунки одержувачів пенсій. Ті списки, ті особи, які не отримують пенсії, всі дані про них пішли до Ощадбанку. Відповідно, вже в березні місяці, після 12 березня, кожен з таких отримувачів може прийти до Ощадбанку, до відділення Ощадбанку найближчого, і отримати грошовий переказ, він називається «Швидка копійка». Потрібен лише паспорт та ідентифікаційний код, і людина зможе отримати на руки ці кошти. Потім в подальшому, якщо вона забажає, вона зможе відкрити рахунок і вже в подальшому отримувати субсидію не грошовим переказом, а відповідно на рахунок. Олена Анатольовна, будь ласка,
Додайте до Оксані Руслановій. Так, ті одержувачі субсидії, які є пенсіонерами, отримають в березні субсидію одночасно з отриманням свого розміру пенсії за березень. Хочу звернути увагу, що це буде перерахований розмір пенсії, тому що в нас йде підвищення з 1 березня. І за окремою відомістю або списком, якщо це через банк здійснюється виплата, буде виплачена субсидія. Саме тим, хто на банківські установи, ми зараз проводимо роботу з банками для того, щоб смс-інформування, тобто коли зараховуються кошти на рахунок пенсійні, приходить смс-ка з банку, то кого така послуга підключена, то щоб така ж смс-ка, а саме про зарахування субсидії, теж була людина отримана, щоб вона розуміла, яка сума субсидії їй була зарахована на рахунок. 6 лютого президент і прем'єр-міністр України знов підкреслили важливість впровадження монетизації субсидій. Будь ласка, пряма мова. Ми довіряємо людям. Це є ключовий меседж, в тому числі і монетизація субсидій спрямована на подолання бідності, боротьбу з бідністю, коли гроші, які зекономлені, залишаються в розпорядженні малозабезпечених і підвищують їх рівень соціального захисту. Я думаю, що це історичний крок, ну дуже важливий крок, коли ми робимо монетизацію, тому що раніше кошти ходили на папері, і дуже важко було проконтролювати, наскільки вони ефективно використовуються, наскільки ми адресно доходимо до тієї людини, яка їй потребує цю допомогу. І тому зараз процес монетизації буде дуже чітким з точки зору того, щоб люди отримали ці кошти і використали їх на оплату житлово-комунальних послуг. А якщо мова йде про економію, то відповідно ці, як ви зазначили, пане президенте, ці кошти залишаються в домогосподарстві і люди зможуть їх використовувати на власні потреби. Нагадую, ми працюємо в прямому ефірі, це тема дня, і сьогодні ми говоримо про монетизацію субсидій. Сьогодні субсидії отримують близько 4 мільйонів українців. 25 лютого офіційний сайт Миколаївської обласної державної адміністрації процитував голову облдержадміністрації Олексія Савченка. За його словами, станом на 1 січня 2019 року субсидію для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг отримує близько 105 тисяч сімей, що становить 24,2% від кількості домогосподарств. Субсидію для відшкодування витрат на придбання твердого палива та скрапленого газу призначено більш ніж 27 тисяч сімей на загальну суму 84 300 000 гривень. Крім того, з початку опалювального сезону 2018-2019 року автоматично перераховано близько 63 тисяч справ. Кінець цитати. Які категорії населення Миколаївщини отримують субсидію за віком та за соціальним статусом? Оксана Русланівна. Хочу сказати, що дійсно це, як правило, у нас пенсіонери, тобто особи, які не мають певного відповідного прожиткового мінімуму на одного члена сім'ї, да? Тому що, як правило, субсидія розраховується за певними доходами, деякі мають члени сімей домогосподарства. Але хочу сказати, що також це можуть бути і багатодітні сім'ї, в яких є, наприклад, батько і мати, вони отримують заробітну плату, у них багато дітей, які так само на них не вистачає коштів. Ну, взагалі, треба сказати, що субсидія – це є допомога держави для підтримки сімей, які проживають на території, в тому числі Миколаївської області, саме для того, щоб в умовах підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги забезпечити підтримку держави для тих сімей, які не в змозі сплатити ці кошти. Хочу сказати, що багато було в нас запитань з приводу того, що у разі несплати ЄСВ ми не призначаємо субсидію. Дійсно, на мою думку, це справедливе рішення, тому що якщо людина працює, вона має певні доходи, то, звичайно, ми можемо розглядати питання щодо призначення субсидій. Але якщо людина не може і не хоче працювати і фактично налагоджити свій майновий стан, то, звичайно, в цьому разі ми не можемо призначати субсидію. Хочу сказати, що поряд цим багато цікавих змін відбувалося в минулому році щодо призначення субсидій, в тому числі і щодо призначення
субсидії за комісіями, наприклад, у разі, якщо людина підтвердить сплату ЄСВ, наприклад, за кордоном, да, тому ми знаємо, що багато людей виїжджають на даний час за кордон на заробітки, але якщо вони підтвердять свій трудовий стаж і те, що вони дійсно офіційно працюють на території інших держав, то ми в цьому випадку можемо розглядати питання щодо призначення субсидій. Ця монетизація також нам дає багато цікавого в плані того, що, наприклад, на даний час відмінений обов'язковий платіж. Тобто людина сплачує повністю за комунальні послуги без обов'язкового платежу, тому що іноді цей обов'язковий платіж перевищує вартість тих послуг, які фактично надавалися, і оплату цих послуг. Але на даний час надали таку можливість людям самостійно розраховуватися за ті житлово-комунальні послуги, які вони отримують. Обов'язковий платіж, будь ласка, розшифруйте. До моменту внесення змін до чинного законодавства з приводу монетизації субсидій був таке поняття, як обов'язковий платіж. Тобто люди, які отримують субсидію, вони щомісяця повинні були сплачувати обов'язковий платіж. Скажіть, будь ласка, як працюватиме монетизація субсидій, хто та з яких питань має роз'яснювати громадянам щодо житлової субсидії? Хто і за що відповідає? Ну, дійсно, хочу сказати, що найперше, да, такий момент, це те, що на даний час нове, це отримання смс повідомлення інформування і як від Пенсійного фонду України, і від Ощадбанку. Тобто багато у нас так само виникало питань, чи потрібно указувати свій мобільний телефон, і для чого це потрібно. Так от, саме для того, щоб отримати смс-повідомлення, для того, щоб отримати інформацію про розмір субсидій, нам потрібен мобільний телефон для призначення субсидій. Тобто, це такий перший момент. Другий момент щодо розміру субсидій, звичайно, можна звертатися до управлінь соціального захисту населення, які розташовані на території всієї Миколаївської області, в кожному районі та місті Миколаєві. Також з приводу тих коштів, які потребують сплати саме за житлово-комунальні послуги, люди мають право звертатися до підприємств-надавачів житлово-комунальних послуг. От, і таким чином людина має право отримати повну інформацію, яка їй необхідна буде для того, щоб ефективно сплачувати за субсидії. Хочу також звернути увагу на такий момент, що наскільки на даний час кошти фактично будуть надаватися на руки людям, яким призначена субсидія, то треба звернути увагу наших шановних глядачів на те, що на даний час йде мова про те, що необхідно сплачувати в обов'язковому порядку повністю всю суму, тобто не допускати боргів. Тому що в разі, якщо ці кошти не будуть використані в цільовому напрямку, да, тобто якщо вони не будуть сплачені саме за вартість житлово-комунальних послуг, то таким чином може статися, що відбудеться певний борг, да, для людини, і ми будемо змушені в подальшому просто припинити нарахування цих коштів, тому що на даний час відповідно до чинного законодавства ми не можемо призначати субсидію в разі, якщо у людини є борг за сплату житлово-комунальних послуг. А який борг? Борг більше, коли припиняється більше, ніж за один місяць. Угу. Ну, тобто є поточна заборгованість, а заборгованість, яка вже не є поточна. Якщо є борг більше, ніж за один місяць, то таким чином ми припиняємо субсидію. 18 лютого наші колеги з ЮА підготували сюжет про процедуру оформлення субсидій в нових умовах. Давайте подивимось, будь ласка. З 1 березня гроші замість звичних субсидій отримуватимуть ті люди, яким призначили компенсацію на нинішній опалювальний сезон. Право на таку на виплату житлової субсидії в готівковій формі будуть мати домогосподарства, яким житлова субсидія призначена протягом поточного опалювального періоду з жовтня по грудень 2018 року. В нашому Шевченківському районі кількість таких домогосподарств складає близько 11,5 тисяч домогосподарств. І ці зазначені домогосподарства в березні вже отримують готівкою нараховану субсидію за лютий, і розмір якої приблизно складає 1546 гривень на місяць. За інформацією Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації, на сьогодні в області нараховується 166 тисяч отримувачів субсидій. Середній розмір субсидій становить 1500 гривень. Тобто щомісячно готівкою видаватиметься 249 мільйонів гривень. Механізм подачі заявок на субсидії у зв'язку з монетизацією не зміниться. Чоловік приходить з заявою та декларацією або з даними, особовими даними.
Якщо людина не має при собі всі дані, серію номер паспорта, ідентифікаційний код, ми всю заяву та декларацію набираємо в електронному вигляді. Потім роздруковуємо, і людина ставить свій підпис. В електронному вигляді приходить на електронну пошту. Люди, які направляють заяву та декларацію в електронному вигляді, вже заповнюють всі дані самостійно. Обов'язково повинні заповнені бути особові рахунки, правильно заповнені, також відомості про осіб зі складу домогосподарства. Якщо все правильно заповнено, приймається заява і надсилається відповідь, що ваші документи прийняті та будуть розглянуті. Якщо заявка подана в електронному вигляді, там має бути електронний підпис, або ж треба прийти до районного управління соцзахисту та підписати документ особисто протягом місяця. Якщо протягом місяця людина не приходить і не ставить підпис, тоді, на жаль, отримує відмову. Також, якщо заява та декларація підписана електронним підписом і повністю правильно заповнена, тоді всі документи обробляються автоматично. Таким чином, на цю роботу управлінням передбачено деякий час, і після отримання всієї необхідної інформації протягом 10 днів приймається рішення про призначення або про відмову в призначенні житлової субсидії. Ті, хто отримає компенсацію готівкою, надалі повинні сплатити рахунки за комунальні послуги самостійно і в повному обсязі. За словами Ольги Береговець, схеми роботи з недобросовісними отримувачами монетизованої субсидії поки немає. Нині працюють над її розробкою. Ми працюємо в прямому ефірі. Це тема дня. Олена Анатоліївна, будь ласка, а як щодо пенсіонерів, які отримують пенсію через відділення Укрпошти? Зараз ви зазначили про Ощадбанки, ви, Оксана Русланівна, а ось Укрпошта, як вони отримують ці виплати? Так, тут є своя специфіка в тому, що доставка пенсій Укрпоштою є платна. Тобто ми провели закупівлю послуг з доставки саме житлових субсидій додатково. Вже підписали сьогодні ми договір з Миколаївською дирекцією ПАТ «Укрпошта». І виплата пенсій цим пенсіонерам розпочнеться 4-го числа, як зазвичай. Одночасно з виплатою пенсій буде окремою відомістю здійснюватись виплата субсидій. Тобто з 4-го по 25-е ці отримувачі отримують і пенсію, і субсидію. Вони повинні прийти до відділення Укрпошти, чи до них приходить особлива людина? Доставка йде додому, але хто бажає отримувати в відділенні, той приходить, отримує, як так називаємо, на касі. Тобто хвилюватись немає сенсу? Абсолютно. А що до громадян, яким призначили субсидію з 1 січня цього року? Як їм будуть здійснюватись виплати? У грошовому еквіваленті чи за старою схемою? Оксана Руслановна. Хочу сказати, що тим особам, яким призначена субсидія з 1 січня цього року, їм буде нараховуватися субсидія у безготівковій формі. Тобто, фактично, так само, як і в готівковій формі, ці кошти будуть йти на Ощадбанк, на певний автоматичний рахунок, який буде створюватися в Ощадбанку. І після цього ця сума нарахованої субсидії буде перераховуватися організаціям надавачам послуг. Тобто, хочу запевнити всіх наших глядачів про те, що в них хвилюйтеся, всі реєстри, всі списки пройшли, вони всі зареєстровані. Тобто всі отримувачі субсидій в березні місяці отримують субсидію. Також хотілося б наголосити, що окрім цього, ті особи, які будуть отримувати субсидію через Ощадбанк, вони можуть робити розрахунки самостійно, навіть не знімаючи ці кошти. Тобто вони можуть через свій кабінет власний перераховувати кошти безпосередньо на постачальників тих чи інших житлово-комунальних послуг. А скажіть, будь ласка, чому саме Ощадбанк? Ощадбанк був обраний тим, тому що це перевірений банк, який гарантований державою. Він є державним банком і повністю всі ті транзакції, які проходять через нього, гарантовані державою.
За даними Державної служби статистики України, загальна заборгованість населення за житлово-комунальні послуги вже перевищила 55,6 мільярдів гривень. За минулий рік сума заборгованості зросла на 70%. У цій ситуації все частіше лунають коментарі фахівців про те, що постачальники послуг мають право вимагати повернення боргів шляхом продажу майна боржників, навіть якщо це майно – квартира. Будь ласка, це чутки чи це правда? Я хочу сказати, що в будь-якому випадку позбавити майна власника ніхто не має права. У разі таких ситуацій є в нас судовий порядок, тобто організації, які є надавачами житлово-комунальних послуг, вони звертаються до суду, тільки в судовому порядку вирішують питання щодо стягнення цих боргів на користь тієї чи іншої організації надавача житлово-комунальних послуг. Але разом з цим ніхто в примусовому порядку, без судового рішення, звичайно, ніхто не вправі позбавляти прав власності громадян, які володіють квартирою, машиною чи іншим майном. У травні цього року відбудеться процес перепризначення субсидій на новий рік. Які документи необхідно надати для перепризначення? І чи обов'язково в заяві на призначення житлової субсидії зазначати мобільний телефон? Ви вже про це говорили, але давайте повторимо. Я ще раз хочу наголосити, що документи залишилися такими, як є. Саме порядок призначення субсидій, він залишився таким, як є. Ви подаєте заяву та декларацію, можете подавати її або безпосередньо до управління соціального захисту населення, або на сайті в електронній формі, якщо у вас є електронний цифровий підпис. Так само, будь ласка, ми чекаємо на вас, приходьте, ми готові призначати субсидію, надавати вам будь-яку допомогу. І що стосується саме мобільного телефону, то я вже зазначала, що це є обов'язковою мовою. Сьогодні ми живемо в інформаційному суспільстві, і для того, щоб надати певну інформацію з приводу призначення субсидій, для того, щоб ідентифікувати особу, необхідно зазначення мобільного телефону. Втім, не у всіх пенсіонерів є мобільні телефони, Оксана Русланівна. На даний час ситуації бувають різні, до нас звертаються громадяни, але відповідно до вимог чинного законодавства ми маємо взяти цей мобільний телефон. І окрім того, особи, які мешкають разом і зареєстровані на відповідному домогосподарстві, то хоча б в одного мешканця цього домогосподарства є мобільний телефон. Якщо після закінчення опалювального сезону людина зекономила і не використала всю суму житлової субсидії, то цю різницю їй повертають? Чи так це? І поясніть докладніше, як це працює. Ну, дивіться, на даний час, коли ми кажемо про монетизацію в готівковій формі, так, то, звичайно, людина безпосередньо отримує ці кошти на руки. Тобто, їй, вона просто має обов'язок піти сплатити за рахунок цих коштів свої житлово-комунальні послуги, але фактично вона буде отримувати субсидію грошима. Там, де мова про безготівкову форму і перерахування коштів від Ощадбанку до організації надавачів соціальних послуг, то, звичайно, ті залишки, які залишаться, вони потім будуть відкрити рахунок в Ощадбанку і перераховані ці залишки на рахунок тієї чи іншої людини для того, щоб вона змогла з ними скористатися. А скажіть, будь ласка, на вашу думку, Оксана Русланівна, чи виграють все ж таки громадяни від монетизації? Ну, на мою думку, монетизація є дієвим кроком саме для того, щоб людина відчула допомогу держави і зрозуміла, що ось є кошти, і вона фактично їх отримає і зможе заплатити за житлово-комунальні послуги, тому що різні виникали ситуації саме того, щоб не складалися борги, щоб не було певних моментів при зарахуванні в часі, наприклад, людина сплатила кошти, да, але субсидія прийшла трошки пізніше до організації надавачів соціальних послуг. Виникають певні проблеми щодо створення боргів. Ну, щоб таких конфліктних ситуацій не виникало, на мою думку, саме процес монетизації дає змогу людині вільно себе почувати і разом з цим вчасно сплачувати за отримані послуги від компаній, які надають житлово-комунального господарства, надають такі послуги. І людина, отримавши кошти готівкою, може піти спокійно сплатити свої послуги і не хвилюватися за те, що чи буде перерахована субсидія організаціям надавачам послуг чи ні. Як свідчать офіційні дані Державної служби статистики, у порівнянні з періодом минулого року сума субсидій зменшилась на 21,3%. А Кабінет міністрів України планує скоротити субсидії на оплату житлово-комунальні послуги на суму 25 мільярдів гривень. З чим це пов'язане? Українці почали краще заробляти і потребують менше державної допомоги?
Ви знаєте, це пов'язано з тим, що коли б вносилися певні зміни до порядку призначення субсидії, йшла мова про те, що необхідно повернутися до адресності, саме щоб субсидії надавати тим особам, які дійсно цього потребують. Ми чули багато випадків, коли призначалася субсидія на будинки, які перевищували площу, яка повинна була бути для будинків та для квартир. Тому саме надання субсидій адресно і врахування доходів і всіх умов, які в яких умовах перебувають те чи інше домогосподарство і та чи інша сім'я, на мою думку, є актуальними і дійсно надають ту допомогу тим особам, які її потребують. У нас є наприкінці нашої програми дзвінок, давайте послухаємо. Алло, добрий вечір, ви в ефірі. Алло. Добрий вечір вам. Скажіть, пожалуйста. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, пожалуйста, а от по почті можна прислати вже? От раніше ми передавали заявлення і декларацію по почті пересилали. Можна ли зараз буде так? Так, звичайно, ви можете прислати заяву і декларацію поштою, але треба, щоб ви підписали заяву і декларацію. А яким чином? А, ну, понятно. Просто все, підписали, да, підписали. Власноруч підписали заяву і декларацію, для того, щоб вони мали силу документу. І, звичайно, направляйте, ми чекаємо. А якщо ви проживаєте в сільській місцевості, можливо, або у віддалених районах міста Миколаєва, в нас працюють соціальні працівники відповідні, і вам не потрібно їхати безпосередньо до управління соціального захисту. Ви можете звернутися до соціальних працівників, які працюють у нас, ну ще раз кажу, якщо це стосується міста Миколаєва, то, наприклад, у нас є в віддалених районах, в Коренихі, в Тернівці, в Ракетній Рощі, в Корабельному окремо, є в нас соціальні працівники, які можуть отримати документи ваші. В сільських місцевостях так само, в кожному селі, селищі, місті, при сільських селищних радах в нас є соціальні працівники, які приймають документи. І давайте ще раз нагадаємо нашим глядачам, де і яким чином будуть відбуватися виплати. Виплати будуть відбуватися для тих осіб, які отримують пенсію у пенсійному фонді безпосередньо, або через рахунки, або через поштарів, які носять пенсію, для тих осіб, які працюючі, і для тих, які не отримують пенсію, це буде відбуватися через Ощадбанк, а для тих осіб, які оформили субсидію після 1 січня цього року, так само ці кошти будуть перераховуватися через відділення Ощадбанку. Олена Анатоліївна, це вперше, коли пенсійний фонд долучився до таких виплат? Монетизація взагалі, це вперше проводиться, і дійсно ми перший раз будемо виплачувати субсидії. І в березні вже, як ви зазначили, почнуть відбуватись виплати, так. І пенсійний фонд готовий, ви підготувались так. До цього? Повністю ми до цього підготувалися, є обмін інформацією з Міністерством соціальної політики, тобто ті нарахування, які провели управління соціального захисту, вони передані до Пенсійного фонду України. Ми сформуємо виплатні документи і, як звичайно, за графіком з 4 по 25 березня виплатимо ці субсидії. І наостанок, Оксана Руслановна, будь ласка, перший етап монетизації вже завершен. Що чекати на другому етапі монетизації? Ну, ми чекаємо на другому етапі монетизації, монетизація саме пільг. Тобто на даний час ми кажемо про монетизацію субсидій, але розглядається питання щодо саме монетизації, в тому числі і пільг, для тих громадян, які отримують пільги, а не субсидію. На мою думку, це так само буде гарною допомогою для цих осіб, тому що виникають, знову ж таки, певні моменти при оформленні пільги. Так, якщо людина буде мати конкретно кошти, вона буде розуміти, що ось моя пільга, ось я фактично її можу побачити і спрямувати саме, знову ж таки, або на сплату комунальних послуг, або на оплату інших послуг, наприклад, там послуг перевізників і так далі. Олена Анатоліївна, що ви можете додати щодо пенсіонерів, які будуть отримувати разом з пенсією і виплати субсидії? Ну, в принципі, нічого, але просто звернути увагу людей на те, що вони будуть здійснюватись окремо. Тобто, одна відомість чи список на зарахування банку – це буде пенсія, інша – це буде субсидія, що потім люди, після того, як завершиться опалювальний сезон, не отримують ці субсидії, щоб вони не думали, що вони щось втратили вже. То пенсія – це окрема виплата і субсидія окремо. Ну що ж, друзі, спасибі. Час нашого ефіру добігає кінця. Сьогодні ми обговорювали монетизацію субсидії. А що буде в подальшому, побачимо. На все добре.